наступний гібрид Сторідор, це наш теж новий гібрид. Дуже великі перспективи на нього покладаються. Господарство, де він вирощувався минулого року, якби всі дуже задоволені, всім сподобається. Надзвичайно легко очищується, тобто знімається два листочки елементарно. І більше двох листочків знімати не потрібно. Навіть в примітивних сховищах там відход складав там, до 10% це в підвалах, де люди зберігали. Ви бачите, як він зачищається, тобто зверху відрізаєте, і воно самі листочки відлітають. Затрати на очистку надзвичайно легкі. Колір теж в нього світло-салатовий і залишається. Він менш інтенсивний, ніж зеленора, але так от. Плана він і залишається після довготривалого зберігання. Зберігається до літа без проблем. Що, замерзчиш? Просинається. Десь по 100, дивіться, по північних регіонах це буде 120-125 днів, на півдні це в межах 110 днів. Витримують загущені посадки, до 70 тисяч на гектар висаджують, якщо хочуть отримувати головку там в межах 1,5-2 кілограма. Якщо головка там в межах 3 кілограма, то оптимально десь 40-44 тисячі на гектар. Найстійкіший до жари, як ви знаєте, на Західній Україні цього року дощів взагалі не було, температура висока, єдиний гібрид, який там вистояв, це був Агресор і Сторідор. З усіх конкурентів, з усього, що там було. Масу головки ви бачили, тобто головка дуже приваблива, збита. Вона наче невелика, контейнер важить відсотків на 20-30 важче, ніж інші гібриди. Тобто і на зберіганні ви теж економите місце, і на цьому самому місці можете зберігати набагато більше продукції. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семян. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.